Вітаю на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Розвішали телячі язики у сесійній залі Хмельницької міської ради та застелили підлогу російським прапором під час позачергової сесії місцеві депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Таким чином вони висловили підтримку мітингуючим під Верховною Радою проти законопроєкту авторства нардепа від «Слуги народу» Максима Бужанського, за яким скасовується перехід на навчання українською мовою у школах, яких досі викладають російською. Так прокоментував Суспільному свої та дії колеги депутат Хмельницької обласної ради Віктор Бурлик. Каже, що акцію заздалегідь не планували. Зараз на екрані ви бачите, як усе відбувалося. Після позачергової сесії голова фракції ВО «Свобода» у міській раді Тетяна Калюжна разом із Віктором Бурликом понесли російський прапор та телячі язики до голови Хмельницької ОДА Дмитра Габінета. Останнього на робочому місці не застали. Секретарка у коментарі Суспільному сказала, що чиновник наразі у відрядженні. Віктор Бурлик пояснив кореспонденту Суспільного, чому передали язик та прапор, у якому їх несли саме голові Хмельницької ОДА, так. Я вже зламав та турнікет, я не хочу ще зламати двері. Тому такий презент. Він людина наближена до «Слуги народу», Бужанському, я думаю, передати. Ми прийшли передати, оскільки у нас фракції «Слуги народу» немає ні в обласній раді, ні в міській раді. Є представник голова адміністрації, це, як правило, людина президента, що він передав позицію позиції депутатського корпусу відносно того, що хочуть імплементувати в законодавство, а саме законопроект Бужанського, де скасовуються ті норми закону про українську мову, які були прийняті раніше. Ми повинні розуміти, що ми живемо не тільки сьогодні, ми повинні виховувати дітей, і якраз питання російської мови, яке хочуть зараз піднімається, воно стосується якраз освіти дітей нашого покоління, яке буде будувати Україну. 70 хмельничан зібралися сьогодні о 10 ранку на Майдані Незалежності в обласному центрі на акцію в підтримку української мови та проти законопроєкту номер 2362 Максима Бужанського. Тривала акція майже 2 години. Про це Суспільному сказав організатор заходу в Хмельницькому, голова товариства політв'язнів та репресованих Хмельницької області Кузьма Матвіюк. За його словами, на Майдані зібрались представники 30 громадських організацій міста та області, які виступають проти законопроєкту нардепа від «Слуги народу». Як все відбувалося, знає Анастасія Збродова. Сьогодні вийшла на Майдан Незалежності в обласному центрі, аби долучитися до акції, хмельничанка Ольга Загурна. Я вчилася в українській школі. В ту пору взагалі було тільки 2 українські школи. Це 63-й рік, як я пішла в школу. Державна мова одна, повинна, раз держава України, значить повинна бути державна мова. От я так розумію, тому я прийшла підтримати, і чоловіка привела, і подружку привела. Учасниця Революції Гідності та волонтерка Валентина Базилюк вважає, що законопроєкт Максима Бужанського номер 2362 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо навчання державною мовою в закладах освіти означатиме, що російська мова буде на рівні з українською. Сьогодні найважливіше питання піднімається в нашій Україні, в нашій державі – це мовне питання. Ми знаємо, нема мови, нема держави. Народ, який не визнає своєї мови, який не визнає свою національність, це не є народом, це є сміттям. У нас має бути єдина державна мова – це українська. Хмельничанин Владислав Загурний каже, тексту законопроєкту не читав та до акції на підтримку мови долучився. Щоб підтримати нас, своїх, мову, народ, ми на Україні. Скільки можна терпіти? Вже надоїло це все. Працює вчителькою та є учасницею 2 революцій Галина Софійчук. Сьогодні теж долучилася до акції. Подивіться, скільки людей. Це ті, що хочуть, щоб вдома ми були господарями, щоб не було тут чужинців. Треба говорити відверто і треба говорити прямо. А то і таке, і сяке. Читали закон? Читали. Це абсолютно постанова цього питання в Верховній Раді, це вже злочин. От і все. Організував захід Кузьма Матвіюк. Чоловік каже, в Хмельницькому вийшли на Майдан ті, хто не поїхав на таку ж акцію у столицю. Як не парадоксально, але на 29-му році незалежності є загроза атрибуту нації, атрибуту державності української, української мови. І ми сьогодні зібралися з протестною акцією проти спроби переглянути закон про мови.
За порядком та дотриманням карантинних вимог слідкували правоохоронці. Старший інспектор сектору комунікації відділу превенції ГУНП в області Павло Танасієнко каже, порушень не зафіксували. Кількість учасників, за його словами, близько півсотні. Анастасія Збродова, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо навчання державною мовою в закладах освіти йдеться про скасування переходу на українську мову навчання учнів 5-11 класів, які досі навчалися російською, а також мовами меншин, які не належать до мов Європейського Союзу. Під час третього розгляду законопроєкту на засіданні профільного комітету Верховної Ради автор документу Максим Бужанський сказав, що вважає, що усі меншини і ті, що належать до мов Євросоюзу, і ті, що не належать, мають перейти на українську мову одночасно. Мова йдеться про те, що не може бути двох підходів. Підходу до одних та підходу до інших. Не може бути двох дат перехідів на навчання державною мовою. Тому я пропоную здійснити цей перехід на навчання державною мовою одночасно з вересня 23-го року. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 12 нових випадків захворювання на COVID-19. З них 5 жителів з міста Старокостянтинів, 2 жителів Красилівського і Кам'янець-Подільського районів та по одній особі із міста Хмельницький, Шепетівка та Старосинявського району. Одужало ще 11 осіб. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 942 підтверджених випадки COVID-19. Одужало 805 осіб. Зафіксовано 22 летальних випадків. 3 спортсменки з дитячо-юнацько-спортивної школи Хмельницького представлятимуть область на чемпіонаті України з велоспорту. Розпочнуться змагання вже цієї п'ятниці на Київщині, каже тренер-командир Віктор Мамчур. Як готується до своїх перших змагань після пом'якшення карантину велогонщики, бачила наша знімальна група. Так готуються спортсменки з велоспорту до чемпіонату України у командній гонці та чемпіонату України в олімпійських видах, розповідає тренер з велоспорту Віктор Мамчур. Він відбудеться у місті біля Біла Церква 17-19 липня цього року від команди дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти. Буде приймати участь 3 спортсменки, склад збірної команди області. У спортсмена, котрі беруть участь у чемпіонаті, тренування відбувається 6 разів на тиждень, додає Віктор Мамчур. Тренування відбувається, як правило, 5-6 разів на тиждень. У цих дівчат 6 разів на тиждень. По терміну це може бути дуже довго. Є підготовчий період, коли дівчата знаходились на зборах у Турції в січні місяці. От січня місяця вони готуються. Були проведені збори в місті Ужгород, але карантин завадив, так що зараз у нас будуть перші змагання у цьому році. У групах вищої спортивної майстерності, як правило, заняття розпочинається із розминки, каже тренер. З розминки основної частини, де вони відпрацьовують якісь якості спортивні, та потім з заключної частини, де вони вже роблять знов-таки вправи на розтягування, віджимання. Більш спокійніше. Але і до того всього правила дорожнього руху потрібно знати усім дітям, як молодшим групам, так і старшим. Спортсменка Дарина Нагуляк займається велосипедним спортом вже 6 років. На питання, чому обрала цей вид спорту, каже таке. Займаюся з 10 років. Почала займатися, тому що стало цікаво, як тут їздять діти на велосипедах, змагання, все це мені стало цікаво. І я вирішила сама почати займатися. Кандидатка в майстри спорту Анастасія Плоцідим розповідає, що цей чемпіонат – не перші подібні змагання для їх команди. Ми вже з командою були близько понад 40 разів на чемпіонатах України, виборювали перші, другі, треті місця. Ну, майже завжди на чемпіонатах ми заїжджаємо в призових місцях, так як наш тренер нас чудово тренує, і ми його слухаємо, виконуємо всі його вказівки. Завдяки йому ми
чемпіони України і так само призери. На чемпіонаті України відбудеться командна гонка, у якій потрібно проїхати 25 кілометрів, в індивідуальній гонці – 20 кілометрів та у груповій – 90. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться у нашому підсумковому випуску о 19:00. Побачимось.